Новини на першому діловому студії Юлія Кохан. Вітаю вас. В офіційній пресі публікували резонансні закони, ухвалені Верховною Радою 16 січня, зокрема й закон про бюджет на 2014 рік. У електронній версії газети парламенту «Голос України» від сьогодні надрукований закон про внесення змін до закону про судоустрій і статус суддів і процесуальні закони щодо додаткових заходів захисту безпеки громадян. Більшість з них набувають чинності на наступний день після опублікування, тобто завтра. Сутички та протистояння у Києві негативно відіб'ються на економічній ситуації, переконаний британський аналітик Джо Рандл. Інвестори можуть спинитися вкладати гроші в нашу економіку через занадто високі ризики. Напередодні торги на фондових ринках пішли вниз. Фахівець не виключає загострення ситуації. На всьому пострадянському просторі дуже важко інвестувати. І я думаю, що ви зараз бачите причини. Коли ви вкладаєте кошти в Україну, маєте враховувати можливість виникнення політичної кризи чи якоїсь іншої форми напруження ситуації. Тож нинішні події можуть нашкодити подальшим інвестиціям. Таким чином це відкидає країну на 5 років назад. Європейський банк реконструкції та розвитку торік скоротив інвестиції в Україну на 12% до 820 мільйонів євро, повідомляють в українському офісі фінансової установи. За ці гроші втілили 32 проекти. 2012-го ЄБРР зменшив обсяг вкладень в нашу державу на 8,5% до 930 мільйонів євро порівняно із 2012 роком. Цього ж року банк готовий інвестувати у тих самих обсягах, що й 2013 року. Парламент проти фосфатів. У Верховній Раді зареєстрували проект закону про чисті мийні засоби. У порошках до 2017 року не стане отруйних для людей і довкілля речовин. Хімік Павло Єгоров схематично показує шкоду від фосфатів. Вони добре дають раду брудові, однак смертельні для живих істот. Хорошо проникає в організм, накаплюється в організмі і... В организме происходят процессы, ну, скажем так, быстрого старения кожи. Кров, клітини й тканини. Їх теж руйнують речовини з мийних засобів. До лікарів частіше ходять із виразками й опіками. Тяжесть течения таких заболеваний, клініка, проявление клінічне значительно тяжелее. І, звісно, тяжелі больних потім виводити в нормальне состояние. Вікторія користується винятково безфосфатною хімією. Почала, коли була при надії. Стали купувати дитячий безфосфатний порошок. Після цього как-то задумалася о том, що этот порошок стирає нічим не хуже, ніж фосфатний, точно так же убирає ці загрязнення. Використання безпечних побутових засобів стає популярним. Допомагає і реклама, і інформаційні компанії. Ви на собі потім носите органіку. Тут тільки картошка, морковка, лимон і молочна кислота. Органічні засоби можуть врятувати людину та середовище. Фосфатні хімікалії створюють у водоймах найліпші умови для розвитку шкідливих рослин. Зелені водорослі інтенсивно розмножаються, вони дихають. Дышат, значит, они потребляют кислород. Это приводит к дефициту кислорода и к замору, так называемому, и рыб, и других организмов. Потім фосфати знову повертаються у крани. Гранично допустима концентрація цих сполук – 200 мг на літр. У нас 10-ро більше. Негода в Україні лишила без світла майже 400 населених пунктів у 5 регіонах України. Через мокрий сніг та пориви вітру спрацювала система захисту ліній електропередач, повідомляють у Державній службі із надзвичайних ситуацій. Найбільше постраждали Південні області та Крим, а на сьогодні по всій Україні вже оголосили штормове попередження. На розробку генеральних планів областей витратять 200 мільйонів гривень. На Чернігівщині будують нові елеватори, а у Севастополі братимуть гроші з туристів на автомобілях. Детальніше про це далі. 200 мільйонів гривень коштуватиме завершення розробки генеральних планів міст України. Торік Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства затвердило генплани усіх обласних центрів, більше 1000 населених пунктів районного значення та 7 областей – Вінницької, Закарпатської, Кіровоградської, Луганської, Одеської, Полтавської та Сумської. Цього року збираються завершити планування розбудови ще 6 регіонів. Гроші на все це брати із державного та місцевих бюджетів.
На Чернігівщині цього року збудують 6 нових елеваторів загальною потужністю 230 тисяч тонн, повідомляють в облдержадміністрації. Торік тут створили 3 нові зерносушильні комплекси. Загалом нині в області працюють 30 сертифікованих елеваторів. У Севастополі збираються запровадити екологічний збір із туристів, які приїжджають у місто на власних автомобілях. Виручені гроші пустять на реставрацію пам'яток, ремонт доріг та охорону навколишнього середовища. Поки ж міська рада міркує над сумою збору. Сьогодні у Швейцарії відкривається 44-та сесія Всесвітнього економічного форуму. Цьогоріч участь у заході візьмуть 2,5 тисячі представників влади та бізнес-еліти з понад 100 країн світу. Провідними темами форуму стануть робота Великої двадцятки та питання глобальної енергетичної безпеки. Свою участь підтвердили президенти Бразилії, Південної Кореї та Мексики, а також голови уряду Великої Британії, Японії, Італії та Ізраїлю. Франція закрила своє небо для літака сирійської делегації. Світова організація охорони здоров'я каже, епідемії пташиного грипу не бувати. У Сполучених Штатах тим часом стався вибух на фабриці кормів. Детальніше про це далі. Франція закрила своє небо для сирійської делегації. Париж не дозволив пролітати над територією країни літаку, яким до Женеви мала прибути сирійська делегація. 22 січня у Швейцарії має відбутися мирна конференція за участі обох сторін сирійського конфлікту – офіційної влади та опозиції. Франція робить все можливе, аби зірвати захід. Так прокоментували заборону у Міністерстві іноземних справ у Дамаску. Китайський пташиний грип не передається від людини до людини. У цьому запевняє Всесвітня організація охорони здоров'я. Поодинокі захворювання носять випадковий характер, отже говорити про епідемію не слід, заявив голова ВОЗу Бернхард Швартлендер. Погоджуються з ним і китайські медики. Вони не знайшли вірус-мутант, який був би несприйнятливим до ліків та настільки патогенний, аби викликати епідемію. У зоні ризику знаходяться лише ті, хто має безпосередній контакт із птахами. Нині найбільшу кількість хворих зафіксували у південних районах Китаю. Троє пацієнтів померли, ще декілька хворих у критичному стані. Двоє людей стали жертвами вибуху на американській фабриці кормів. Трагедія сталася на підприємстві International Nutrition у місті Омаха, штат Небраска. На фабриці знаходилося біля 38 співробітників. Десятеро працівників заводу отримали поранення, четверо з них у критичному стані. Про причини вибуху не повідомляють. Наразі відомо лише те, що на момент вибуху в будівлі не було жодних вибухонебезпечних речовин. Євросоюз допоможе Іраку. Старий світ надасть Багдаду 75 мільйонів євро. Таке рішення ухвалили на зустрічі іракської делегації та єврокомісара із розвитку Андреаса Пієбалса. ЄС докладе всіх зусиль до укріплення правової держави та усіляко підтримає уряд Іраку, відзначив політик. Країна потребує відновлення та підвищення якості життя населення. Цього можливо досягнути за координацією Євросоюзу та інших міжнародних донорів. На цьому не все. Більше інформації шукайте на нашому сайті в інтернеті bc.net.ua. Вам бажаю вдалого продовження дня, успіхів і хай щастить!